бути присутнім на відкритті цієї важливої події в енергетичному житті нашої країни. Я хотів би сказати, що світ надзвичайно швидко змінюється. І дуже, дуже важливо, щоб ми з вами, як українська держава, розуміли ті тренди, які відбуваються у світі. Я думаю, що не дивлячись на дискусії, які відбуваються відносно Паризької угоди, ми всі з вами усвідомлюємо відповідальність свою за те, що нам потрібно з викопних видів палива переходити на відновлювальні, для того, щоб зменшувати викиди і для того, щоб робити українську енергетику більш енергоефективною, більш чистою і більш екологічною. Я хотів би також звернути увагу на те, що діалог наш з вами кожного року, як правило, завершується постановкою тих завдань, які ви ставите перед Верховною Радою, перед Кабінетом міністрів, які ми, як комітет, які з вами в діалозі, які відповідаємо за прийняття тих чи інших законів, а пробуємо все-таки вирішити, і мені приємно сьогодні сказати, що ключові моменти, які ми з вами обговорювали ще 3-2 роки тому, на сьогоднішній день вони прийняті, і я хотів би про них декілька слів сказати. Якщо ми повернемось приблизно на 2,5 роки назад, то мало хто і в країні, за межами нашої країни, вірив в те, що український парламент здатний проголосувати той пакет енергетичних законів, які реформують енергетичний сектор України, тому що за останні декілька років, буквально 2,5, я тут був, да? Український парламент прийняв закон про ринок природного газу, про ринок електричної енергії, про незалежну регуляцію. Це ключові законопроекти, які дають можливість Україні впроваджувати цивілізований європейський енергетичний ринок. Ринок прозорий, ринок, який дає можливість для конкуренції між ринками різними видами генерації. І, звичайно, той сегмент, який ми з вами сьогодні будемо обговорювати і представляти, біоенергетичний, він є одним із самих важливих, враховуючи величезний потенціал, який має Україна. За цей період було прийнято декілька дуже важливих рішень. Прийняти і затверджено національний план дії з енергоефективності на період до 2020 року. Тому що, на жаль, українська економіка є однією із самих енергоємких. А якщо ми на одиницю ВВП з вами витрачаємо енергетичних ресурсів в 3, в 4, в 10 разів більше, ніж наші партнери з країн Європейського Союзу, ми повинні розуміти, що ми конкурентними на зовнішньому ринку ніколи не будемо. Я приведу тільки такий приклад, що 40% втрат тепла і енергетичних ресурсів неефективного ми з вами втрачаємо і могли б зекономити тільки за рахунок того, що зробити енергетичну модернізацію тих будинків, в яких ми з вами живемо. 40% тепла – це приблизно середня зважена цифра. Верховна Рада за цей період прийняла пакет законів по енергоефективності, закон про енергоефективність будівлі, закон про комерційний облік, тому що без комерційного обліку неможливо ні управляти енергетикою, ні говорити про будь-які тренди. Ми прийняли закон про фонд енергоефективності, тому що це дає можливість співфінансування від міжнародних донорів, тому що обігових коштів і фінансових ресурсів для енергетичної модернізації країни не вистачає. І також ми прийняли закон про ЕСКО-контракти, які починають працювати в Україні, які також мають безпосереднє відношення до біоенергетики і можуть мати з точки зору її ефективного використання. Але сьогодні ці інструменти тільки починають впроваджуватись в Україні. Звичайно, величезний обсяг роботи був зроблений з розвитку відновлювальної енергетики, з прийняття відповідних законопроєктів. Ви пам'ятаєте гарячі дискусії, які були і тут у нас, і які були у нас за межами конференції, і в Комітеті Верховної Ради. Затверджений національний план дій з розвитку відновлювальної енергетики Кабінету міністрів до 2020 року. У 2015 році ми прийняли закон про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення конкурентних умов виробництва електричної енергії з альтернативних джерел, якщо ви пам'ятаєте, ми дещо змінили коефіцієнти по зеленим тарифам, ми відмінили місцеву складову для того, щоб можна було швидше і ефективніше залучати інвесторів і дали більш прозорі правила гри на ринку інвестицій в зелену енергію. І Україна, я хотів би звернути особливу увагу, одна із перших країн, яка ратифікувала Паризьку угоду, по якій сьогодні йде дуже багато дискусій, але я являюсь молодим, я б сказав,
товариським оптимістом, тому що без цього рішення, без акцептації, в тому числі Сполученими Штатами Америки, я думаю, що у нас є величезні глобальні виклики, і ті буревії, да, які урагани, які пройшли по території Сполучених Штатів Америки, буквально декілька там днів тому, говорять про те, що нам потрібно в цьому напрямку рухатись, і ми несемо всі відповідальність за те, що відбувається на наших планетах. Які у нас сьогодні в парламенті є два законопроекти, над якими ми працюємо, які мають безпосереднє відношення до нашої сьогоднішньої теми? Одна із ключових проблем – це проблема відведення землі. Для того, щоб можна було інвестувати і вводити в експлуатацію об'єкти зеленої енергетики, в тому числі біоенергетики, я думаю, ті з вас практики, які займаються цим бізнесом, розумієте, знаєте, скільки це складна проблема – відвести землю, отримати дозволи та відновляти тому питання. Проблема ще одна, над якою ми сьогодні працюємо, і вона надзвичайно гаряча дискусія. Це проблема підключення до енергетичних мереж, до мереж тепла, до мереж електричної енергії там, і так далі, до газових мереж. І тут також є якраз той простір, над яким нам потрібно з вами сконцентруватися. Я також хотів би звернути увагу, що рік тому у цій залі виставили, і, до речі, у нас була ще окрема конференція, виставили завдання про те, що нам потрібен закон, який би підтримував теплову генерацію з альтернативних джерел, з відновлюваних джерел. Я вам хочу доповісти, що я, як один із співавторів спільно з асоціацією, спільно з Агенцією для енергоефективності, ми внесли в парламент цей законопроект, ми проголосували цей законопроект в парламенті. Більше того, сьогодні вартість однієї гідрокалорії ми порівняли із біомаси, ми порівняли з вартістю однієї гігакалорії із імпортного або з українського газу. Більше того, ми країні запропонували формулу економії 10% з української гігакалорії із біомаси. І більше того, є ще одна приємна новина, що після прийняття закону вже є постанова уряду, яка дає можливість дуже швидко імплементувати, впроваджувати цей законопроект і ці норми буквально по всій території України. Крім того, буквально, я думаю, протягом тижня, ну, можливо, там 10 днів в українському парламенті буде зареєстрований ще один законопроект, який ми з вами довго чекаємо, над яким працюємо. Це законопроект щодо розвитку сфери виробництва рідких біологічних палив. Мова йде про розвиток ринку біодизеля і особливо біоетанола, яке на сьогоднішній день є абсолютно важливими на будь-якому ринку, чи європейському, чи американському, чи азійському. Ми маємо колосальний ресурс, але, на жаль, мало це використовуємо в нашому повсякденному житті. В 2015 році був прийнятий закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо посилення прозорості. Ну, на жаль, я можу констатувати, це не є секретом. Сьогодні багато розмов іде про корупцію, да? І історичну корупцію, і сьогоднішню корупцію в енергетичній сфері. І закон, який ми прийняли, це закон, який відкриває видобувні галузі з точки зору обсягу видобування тих компаній, які цим займаються, основних параметрів, основних сум сплачених податків, ліцензій і всього іншого. Дякуючи цьому законопроекту, ми вже зробили два звіти щорічно. Ви можете їх знайти в інтернеті. Там є дуже багато цифр, які мають відношення до вугільної галузі, до газу, до нафти. І це цифри, які дають можливість суттєво зменшити обсяг тих корупційних спроб, які на сьогоднішній день, на жаль, ще є. Я думаю, що ви знаєте дуже добре ці цифри, світові тренди по використанню енергії в кінцевому споживанні, скільки відновлювалі, скільки ядерні. Ця проблема має структуру енергетична, має таку саму проблему для України. Ви знаєте, що приблизно 55% насадна енергетика, приблизно 30-32 тепловат. Невелику частку займає велику гідро, а інше – це те, що має безпосереднє відношення до відновлення. На жаль, частка відновлювальних джерел в Україні дуже маленька, але ми зараз повинні усвідомлювати і дивитися на прогноз, які дають міжнародні інституції, міжнародна енергетична агенція, що до 50-го року частка генерації електричної енергії з біомаси суттєво збільшиться.
комплексі завдач, і норматив, і технологічні, і інженерні для того, щоб в цьому тренді бути і дати можливість використовувати максимальні ресурси, які є в Україні. Ну, встановлена потужність у світі в 16-му році, я думаю, це цифри, які ви також бачили, знаєте, хотів би звернути увагу ось на що. Два останні, чи вже три останні роки, фантастичний приклад показує Китайська Народна Республіка. Тому що у них була сама грязна економіка, я думаю, що ви бачили Пекін, Шанхай, багато інших величезних міст, де китайці ходять в масках. Обсяг інвестицій, яку Китай за останні два роки вкладає в відновлювальну енергетику, просто фантастичний. Це більше 120 мільярдів доларів в сонце, вітер, в тому числі і в розвиток інших напрямків. Це більше, ніж Сполучені Штати і Європейський Союз разом взяти. І Китай поставив перед собою завдання мати чисту енергетику, чисту економіку. І вони дуже швидко рухаються в цьому напрямку, показують приклад технології. Відновлювальна енергетика дає велику кількість робочих місць у світі і за самими скромними підрахунками більше 8 мільйонів нових робочих місць створено відновлювальні енергетиці. Теплова енергетика і біомаси в структурі деяких країн займає практично більше половини. Я думаю, що Швецію, Литву, Данію, Австрію, Угорщину, ці приклади знаємо. Зверніть увагу, які параметри ми маємо в Україні. При тому обсязі біомаси, яку ми з вами вирощуємо, можемо вирощувати, і яку дає, наприклад, український аграрний сектор, і тому Георгій Георгійович буде на цю тему сьогодні говорити. Тут є одна помилка по Німеччині, там десь приблизно майже 10 біля, чуть більше 9 тисяч біогазових станцій, якщо ми говоримо про виробництво біогазу. Але подивіться, тут взагалі немає України. У нас в Україні, якщо не помиляюсь, 8 чи 9. Це біомаса і біогаз, те, що ті проекти, які генерують сьогодні електричну енергію. Тобто це взагалі нічого. З іншої сторони, ми повинні з вами усвідомлювати, що за роки незалежності ми більше 100 мільярдів доларів, це сьогодні один бюджет України, ми віддали Російській Федерації за те, що ми не купували газ. Тобто, якщо ми були з вами енергетично незалежні, ми мали можливість інвестувати ті кошти, які ми віддали комусь, які сьогодні працюють на оборону, да, і на агресію проти України. Ми мали можливість інвестувати в власну країну. Тому сьогодні настане дуже ключове завдання збільшити видобуток українського газу. Ви знаєте, що в минулому році, в 16-му, ми добули 20 мільярдів, в 16-му разом добування 4 мільярди це добули незалежні приватні компанії інвестори. Ми ставимо задачу до 20-го року збільшити видобуток до 27 мільярдів. Задача складна, але я абсолютно переконаний, її можливо зробити, але при умові зняти обмеження формальні, бюрократичні обмеження, які сьогодні, на жаль, існують в Україні. Я думаю, що потенціал заміщення культур, не буду на цьому наголошувати, це зона відповідальності Георгія Георгійовича, в нього більш глибокий аналіз і тренд до цього. Але я переконаний, що ми маємо колосальний аграрний потенціал для розвитку енергетики. І сьогодні у нас вже є яскраві приклади, як це працює в Україні, починаючи з переробки солоної, відходів, утилізації, генерації, правда, вертикальної технологічної генерації. Структура встановленої потужності в Україні, вона надзвичайно специфічна, дуже маленька, сонце, вітер, малі, гідро, біомаса і біогаз. Я думаю, що ви бачите, тут є одна цікава така деталь, що якщо ми будемо по виробництву електричної енергії, то сонце в нас немає всього-навсього 27-28%. Якщо ми візьмемо по обсягу коштів, які забирають з ринку сонячної енергетики, це наша сьогоднішня проблема, тому що це складає приблизно, за нашими оцінками, 60-60% коштів. Тобто сонце забирає в два рази більше, ніж генерує. І я вважаю, і мої колеги вважають, що в цьому є принцип соціальної несправедливості сьогодні, в тому числі по відношенню до інших видів генерації. Тому що якщо ми порівняємо, наприклад, біомасу або біогаз, порівняємо сонячну генерацію, то технології сонячні за останні декілька років дуже різко впали вниз по вартості. Якщо ще 4 роки назад вартість
інсталяції, наприклад, одного мегаватта сонця, це було приблизно 2,5-3 мільйони євро, ну, 4 роки назад, то сьогодні один мегаватт сонця можна інсталювати десь приблизно за 800 тисяч, 850 тисяч в залежності. Тобто ціна сонця впала в 4 рази. Ціна біогазу або ціна біомаси залишилась приблизно 2,5 до 3 мільйонів євро. А сонячний, а зелений тариф на сонце залишився у нас в 2 рази чи 4 рази вищим, ніж... І у нас виходить принцип абсолютної неадекватності і несправедливості. Це те, що ми повинні з вами відкоректувати. Ну, середній тариф зелений, який на сьогоднішній день є в країнах наших, Польща, Німеччина і Україна, мушу сказати, ми маємо унікальну інвестиційну модель. Вона сьогодні одна з найкращих, я вважаю, не тільки в країнах Європейського Союзу, тому що зелений тариф захищений законом, він прив'язаний у нас до курсу євро, він у нас працює до 29-го року, і, в принципі, за виключенням одного випадку, коли ми зменшили корупційно встановлений тариф через Верховну Раду, а потім цю групу компаній чи проєктів купила одна китайська компанія, у нас випадків не було, я думаю, що не буде, що заднім числом український парламент буде змінювати правила гри. Але те, що зелений тариф сьогодні потребує корекції, не викликає жодного суду. Я приведу такий приклад. Тут, на жаль, одна табличка розбита на трьох слайдах. Якщо ви подивитесь сонячні електростанції, а наземні сонячні електростанції, в 16-му році у нас 0,1599. В 17-му-19-му 0,15 євроцентр. Якщо ми сьогодні подивимося на аукціони, які проходять в інших країнах, в Латинській Америці, в Азії, в Індії, в Китаї, наприклад, аукціони на сонячну інсталяцію приблизно 400-500 мегават, то вартість 1 кВт на аукціоні може опускатися нижче 4 американських центів. Тобто ми абсолютно однозначно розуміємо, що зелений тариф сьогодні на сонце, він вже неадекватний по відношенню до того обсягу вартості 1 кВт або 1 мегаватта обладнання, яке ми з вами встановили. Тому ми в комітеті створили робочу групу. Ми сьогодні працюємо над пошуком, вивченням саме ефективних нових інструментів розвитку зеленої енергетики і в країнах Європейського Союзу, і китайський досвід ми вивчаємо. І досвід Латинської Америки, який, до речі, дуже цікавий, і Сполучених Штатів Америки. Але те, що сьогодні йде гаряча дискусія відносно необхідності зменшення зеленого тарифу для сонця, це тренд як би однозначний. Я думаю, що найближчим часом ця дискусія у нас перейде в український парламент. Тому що тут, наприклад, 0, ми маємо 0,15, а якщо ми подивимося на біогаз і біомасу, ми маємо 0,11. Притом при різниці в капексі в 3 рази. Тобто це абсолютно неадекватно, абсолютно неправильно. І сьогодні вже саме життя заставляє нас на ці речі реагувати, змінювати, вирівнювати правила гри. Тому що сьогодні чим важливо біоенергетика? Не тільки тому, що ми споживаємо український ресурс, не тільки тому, що ми не даємо кошти, да, золотовалютних запасів де-факто віддавати за імпортний природний газ, а тому, що біомаса сьогодні дає можливість нам генерувати не тільки тепло, генерувати електричну енергію, вирішити проблему мобілізації. І, звичайно, я думаю, що у нас буде ще одна дуже серйозна дискусія, вона вже, у нас іде така політична стрінка різних видань, це питання енергетичної переробки сміття. Тому що це не біомаса з точки зору юридичного визначення, але це колосальний ресурс до однієї сторони і колосальна проблема для України з іншої сторони. Тому я би, Георгій Юрійович, теж просив біоенергетичну асоціацію підключитися до цієї дискусії, підключитися до формування якоїсь правильної державної стратегічної політики. І ще раз хочу сказати, так, до речі, у нас в Верховній Раді ще є один законопроект про, це називається, про технічні умови, де ми разом з паном Савчуком і з Держенергоефективністю працювали в модель цього законопроекту, який дає можливість технічним умовам на підключення діяти тільки 3 роки. Тому що що відбувається сьогодні? 5-7 років якісь
про сонячний проєкт, про повітку, про там, по інше. Вони нічого не зробили. Вони не інвестували жодної копійки, вони мають бумажку з технічними умовами обладнання. І тепер вони на ринку. Коли хтось приходить в цей обладнання і каже, підключіть мій новий проєкт, я готовий дуже швидко все побудувати, обладнання каже, ми не можемо. І змінювати, розвивати країну. Я ще раз хочу вас щиро від імені комітету, від імені Верховної Ради привітати, подякувати Юрію Юрійовичу за дуже послідовну, динамічну позицію біоенергетичної асоціації. І користуючись нагодою, також подякувати Сергію Дмитровичу, тому що ви такі, знаєте, я б сказав, гладка співпраця, біоенергетична асоціація, держенергоефективність і комітету Верховної Ради, у нас не було жодного року, щоб ми не вирішили, які в законодавчому і в нормативному плані, які